Як завжди у цій порі, програма «М-хвиля» – все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Львівські артисти об'єдналися та влаштували благодійний концерт, аби допомогти знаному митцю, який бореться з тяжкою недугою, відомому режисеру Володимиру Кучинському. Як пройшов захід та хто взяв у ньому участь? Дивіться у сюжеті. Приміщенні театру імені Марії Зінковецької відбувається благодійна акція «Кучинський живи». Це в рамках, напевно, проєкту «Україна благодійна», тому що сьогодні під час цього концерту, де будуть збиратися кошти на лікування Володі, буде ще нагородження благодійників, котрі на Львівщині найактивніше проявили себе і збори. Це, як, напевно, будуть і волонтери, і ті, що збирали кошти для дітей з певними потребами. Сьогодні така буде, попри концерт, ще буде така якась офіційна частина. Але думаю, що концерт буде цікавий, і склад підібрався також цікавий, і думаю, що глядач буде задоволений. Особисто тих людей, які проводять, зокрема, сьогоднішній концерт, сьогоднішню акцію. І я дуже радію, що такі люди існують і так близько біля мене. Це є Юрій Федечко. Ми вже просто за Юрка втомилися балакати, розповідати людям, хто це такий і наскільки він живе тим, щоб допомагати дітям, допомагати всім, хто його просить. Він безвідмовний чоловік. Максимчук Олександр, він курує, власне, оце, що ми сьогодні будемо мати нагородження благодійників Львівщини, які подалися на конкурс, які отримують сьогодні Ангелика, і яким люди всі скажуть в залі дякую. Люди, яких треба підтримувати і дякувати за те, що вони проводять певні благодійні акції. Це різного роду можуть бути акції, але люди зголошувалися і вони сьогодні будуть вшановані. Я дуже радію з того, що українська нація сама по собі є благодійною. Тобто складова наша правильна. Я познайомився, коли вирішив стати актором, він набирав тоді курс. Щоправда, він далі не вів цей курс, я потрапив до іншого педагога, але все одно тоді вперше ми познайомились. Я вважаю, що коли біда стається з людиною, там, з сусідом вашим, то треба допомогти. А тим більше, коли людина з одного цеху, і, це просто святий обов'язок. З Володією разом свого часу заснували театр імені Леся Курбаса. Тоді це був театр, молодіжний театр-студія. Тоді, ще в колишньому Радянському Союзі, а це був 89-й рік, дуже багато, вони були дуже популярні, ці театри-студії. Це був момент для експерименту, для пошуку і так далі. І, відповідно, ми з ним тоді написали ще ряд акторів, написали заяви, пішли з театру імені Марії Зінковецької, хорошого, гарного, фундаментального, славного театру і пішли абсолютно у вільне життя, на порожнє місце зробили театр, який потім назвали театром Леся Курбаса. Ой, дівчина, звони на землю.
особисто не знайомі, але звичайно, що відвідуємо театр Курбаса і знаємо постановки. І ну, це було несподівана неприємна новина про його хворобу. І як тільки нам запропонували прийняти участь в цьому благодійному концерті, ми однозначно погодилися, бо ну, це потрібно робити силами митців, силами всіх музикантів Львова і, мені здається, що України. Орфей завжди брав і, надіюся, будемо брати участь в благодійних акціях. Неодноразово ми брали участь у благодійних акціях, які стосувалися збору коштів для придбання необхідних речей для бійців АТО. Також ми брали участь от недавно для дітей хворих. Безпосередньо в театрі проходила недавно акція благодійна для дітей хворих вади серця. Теж ми брали в тій акції участь. Ну, сьогодні беремо участь в благодійній акції для збору коштів на лікування нашого режисера театру Леся Курбаса, пана Володимира. Особисто ми з ним не знайомі так дуже добре, але ця людина є з нашого творчого мистецького цеху. І, звичайно, ми визначилися підтримати його, взяти, долучитися, внести якусь лепту свою в таку доброчинну акцію. Сьогодні, з одного боку, сумний день, тому що наш побратим є хворий, а з іншого боку, є певний момент такої якоїсь глибинної радості, що ми зібралися сьогодні тут для того і докладемо всіх зусиль для того, щоб допомогти йому. І коли ми побачимо чергову його виставу, і вона буде безумовно успішною, це буде для нас найбільша радість. Найцікавіші музичні новинки та прем'єра у традиційній рубриці «Дайджест». Відеотрилогію від гурту «Скай» нарешті презентовано. Слідом за двома попередніми кліпами «Мелодія серця» та «Go Go» світ побачила заключна частинка даного тріо «Ролик я буду йти». У новій міністрічці на глядачів чекає історія про старість музикантів, манливі звуки музики, подолання перешкод та життєві цілі. На глядачів чекає відео з експресією та мальовничим пейзажем, які відзняли на даху однієї із столичних багатоповерхівок. Режисер відеороботи Андрій Корень. Нічних доріг, спалені вщент мости, що тобі потрібно, що ти хотів знайти, сильним, але слабким,
пан або пропав. Не кажи нікому, що ти цього не знав. Анастасія Приходько презентувала кліп на композицію «Тримай». Режисерами музичної прем'єри стали Дмитро Маніфест та Дмитро Шмурак. За їх задумом відеострічка розповідає глядачу історію про романтичні відносини пари, у стосунках яких на початку начебто все добре, але з плином часу проблеми стають дедалі помітнішими. Уособленням ідеї ролику став образ дівчини-ляльки. Тепер її треба підзаводити ключем все частіше, що швидко набридає і хлопцю, і самій дівчині. У результаті чого, зневірившись у подібних відносинах, дівчина-лялька викидає у відчинене вікно свій ключ. Пісня «Тримай» є дійсно особливою для мене. Вона про моє особисте життя. Я чудово пам'ятаю, що написала її без жодного музичного інструменту. Під стуки звичайного олівця, розповіла Анастасія Приходько. Ховатись, ти дощ, іди мене шукай. Я можу бути тінью і ховатись, ховатись в тебе на плечах. Я можу бути світом, світом, світом. Bye.
запалю вогонь. Я можу бути звірем і стояти, стояти в тебе за спиною. А хочеш, стану світлом, світлом, світлом або крижаною. Музикант Мілош Еліч виступив у ролі саунд-продюсера нової композиції проекту «Анна Марія» під назвою «Знаєш ти». Ми давно хотіли попрацювати з Мілошем, і коли з'явилася ця пісня, ми зрозуміли, що саме її маємо зробити з ним. Створення аранжування було часом схоже на медитацію. Ми вирішили створити основний грув за допомогою плескання по тілу, клацання пальців, ударів по чохлу гітари і меблям, а також за допомогою голосів, розповідають сестри-близнючки Анна та Марія Опанасюк. Звичайно, і кліп до такого нетривіального треку мав бути також особливим. Саме тому учасниці формації «Анна Марія» запросили до співпраці відомого режисера Андрія Буяра. У результаті в новому відео «Знаєш ти» дівчата постають у незвичайному для себе стилі, а супроводжує все це неочікуваний сюжет.
Вчора і вже не там, де були раніше, на післязавтра великі плани, ми зможемо більше, злетімо вище, ще краще все зробити з понеділка, без помилок за планом, побудуємо сад, чи то сімейне щастя, чи то нова мобілка, все буде добре, і з першого числа, а доля зла, інакшої не буде, хоча як знати, хто всі ці люди. А може все по колу, і прадіди наші тепер є краще, клієнти Apple Store. Це все врятує, це все зрівняє, не вийшло зараз, та колись засяє. Відтак всі плани, на себе 2.0, ще почекаю, хукань зусуль. В наступному житті нас має бути що ви. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. Добре у собі, і все радіє зовні, і навзаєм Magic people, future people, буде все next time. Втретє та вчетверте ми заваримо свій чай. Гаємо епохи, так марнуємо століття. На що ж перейматися, якщо ще пожити? Жито засихає, спина зазіхай. Шанси нескінчені, зазирни за край. Ми у другім таймі, всі вади і подолаємо. На що запрягатися, редагувати файл. Отака омана для Растамана. Такого плану тактика, посміхнись, кохана. Ми все розуміємо, тільки почекай, доки сам собою не з'явиться вай-фай. В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм. Всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!